разговаривают с поэтом, да, они как бы предлагают себя, каждый из них. А что отвечает поэт, вы сейчас узнаете. «Я любострастна, смогляво тіла, тобі всі радощі неземні, моя б жагуча душа відкрила, чи не мене ти шукаєш?» Ні. «Золотокоса я, блідолиця, була б розрадою у журбі, мені блаженств і утіх скарбниця, мені довіришся? Не тобі. Я сон, я мрія твоя незбутня, тебе повіки не полюблю, я безтілесна, я невідчутна, мара, омана, прийди, молю».